Послання 667. Матір спасіння. Часи, що надходять, будуть викликом для всіх християн. П'ятниця, 4 січня 2013 року Божого, 12:30. Мої дорогі діти, ви повинні молитися, щоб християнські церкви прокинулися на правду цих послань. Завдяки їхній силі і кількості вони будуть продовжувати підтримувати вчення мого сина. Він, мій дорогий син, прагне вірності від його послідовників. Ви повинні молитися, щоб ті, які в його церквах, несуть відповідальність за щоденне проголошення його святого слова, залишалися вірними йому повсякчас. Я повинна буду наполегливо просити вас не слухати жодної нової доктрини, яка буде представлена вам в ім'я мого Сина, Ісуса Христа, але яка не приходить у Його святе ім'я. Часи, що надходять, будуть викликом для всіх християн. Ви будете потребувати великої витривалості, якщо бажаєте залишитися вірними Богові. Коли вас будуть провокувати, залякувати та переслідувати інші християни, щоб ви прийняли нові закони, про які ви будете знати у своїх серцях, що вони не походять від Бога, то ви повинні відмовляти цю молитву Христового походу, щоб залишитись вірними своїй вірі. Молитва Христового походу 91. Збережи мене вірним моїй вірі. О благословенна матір спасіння, захисти мене в час потреби, коли я зіштовхнуся зі злом. Допоможи мені захищати Слово Боже силою і відвагою, без будь-якого страху в моїй душі. Молися, щоб я залишився вірним вченню Христа та міг цілком і повністю відмовитися від моїх страхів, тривог і суму. Допоможи мені безстрашно йти вперед по цій самотній дорозі, щоб проголошувати істину святого Божого Слова, навіть якщо вороги Бога зроблять це завдання майже неможливим. О благословенна мати, я прошу, щоб завдяки твоєму заступництву віра всіх християн завжди залишалася сильною під час переслідування. Амінь. Діти, ви повинні пам'ятати, що коли вашу віру постійно піддають сумнівам, зневажають і висміюють, мій син страждає разом з вами. Ці страждання і переслідування є такими, якими були під час його жорстокої судової розправи, під час якої він був звинувачений у єресі за відкрите проголошення правди. Коли проголошується правда, це притягує протидію, гнів, а іноді і насильство. Знайте, що мій син дасть вам потрібну силу, щоб перенести цей час великих труднощів. Діти, прислухайтесь до мого заклику. Я буду заступатись за вас, щоб зберегти вас сильними, а мій син вилле на вас особливі благодаті, які дозволять вам уникнути примусового прийняття богохульних законів, які викличуть величезний розкол у християнських церквах, особливо в католицькій церкві. Я люблю вас і пропоную вам мої молитви на кожному етапі вашої подорожі дорогою правди. Ваша улюблена мати, матір спасіння.